Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Другий тур виборів. Що потрібно знати напередодні голосування? Сьогодні будемо говорити разом з кандидаткою соціологічних наук, експерткою у сфері регіонального та міського розвитку, учасницею громадської ініціативи «Прозорі вибори» Надією Міхно. Я вас вітаю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, напередодні другого туру голосування, що можуть сказати соціологічні дослідження про політичні вподобання дніпрян? Доброго дня. Дійсно, нам залишилося зовсім трошки до нарешті завершення процесу місцевих виборів 2020 і 22 листопада. В цю неділю ми будемо обирати у другому турі міського очільника. Щодо рейтингової підтримки і даних соціологічних досліджень, наразі на даний момент провідними соціологічними установами не опубліковані попередні дані соціологічних досліджень, тому ми можемо орієнтуватися лише на ті результати, які ми мали після першого туру. Так? Тобто у нас є очевидний лідер перегонів Борис Філатов, який отримав близько 47% підтримки за результатами підрахунку у першому турі, та другий кандидат Загід Краснов, який отримав близько 14%. Відповідно, відштовхуючись від такого рівня підтримки, є можливість говорити про там потенціальні результати виборів. Так, дійсно, нам треба дочекатися самого процесу, самого дня голосування, його підрахунку, але такий значний досить відрив. І як вже показали вибори, які відбулися в цю неділю в інших містах країни, другий тур, то такий значний відрив не був подоланий кандидатами. І відповідно досить прогнозовано виграли ті кандидати, які мали більшу підтримку в першому турі. А який прогноз є з приводу явки? Тому що нам відомо, що на першому турі явка була невисокою і через пандемію, і в принципі через те, що на міських виборах завжди вона нижча. Яка є от на другому турі прогноз? Явка в першому турі в нас складала в середньому 30%, показник трошки більше 30%. І дійсно це пов'язано, по-перше, з карантинними обмеженнями, з пандемією, з певними ризиками, які зупинили громадян в своєму рішенні відвідати виборчі дільниці. І також фіксувалося це загальне розчарування щодо участі у виборчому процесі, яке поступово воно знову набирає обертів. Після розчарування, після парламентських виборів, тобто не отримали виборці віддачі, так, певної від там центральної влади з даного випадку, і тому на місцевих виборах менша зацікавленість була виборчим процесом, але так, для місцевих виборів зазвичай явка нижча. Щодо другого туру, явка прогнозована також, з практики свідчить, що на другий тур завжди менша явка, ніж в першому турі. Тобто, якщо в середньому 30 плюс відсотків була явка в першому, то вона 100% зменшиться в другому турі. Тим паче зараз ми бачимо посилення карантинних обмежень, зокрема, там введення карантину вихідного дня, та й взагалі поширення, швидкість поширення коронавірусу збільшується, кількість нових випадків вже перевищує 11 тисяч. Це також вплине на явку. Якщо прогнозувати явку, то вона приблизно, можливо, буде складати близько 20% плюс-мінус. Також, зокрема, 15 листопада ми бачили, вибори відбулися в інших містах, і в середньому явка склала 20% від 19 то там до 24-25 в інших містах. Тобто вона була меншою, ніж в першому турі, в середньому складає 20%. Це досить низький показник явки, і тому хотілося закликати всіх містян дотримуватися повністю карантинних обмежень, але відвідати дільниці, оскільки сам процес виборів у другому турі він буде більш простий, тобто перебування на дільниці буде зменшено, тому що виборець отримує лише один бюлетень, в якому лише два прізвища, необхідно обрати того кандидата, якого підтримуєш. Тобто це суттєво знижує там ризики, можливі зараження. І тому варто дотриматись карантинних обмежень, соціальне дистанціонування, масковий режим і відвідати все ж таки виборчу дільницю 22 листопада. А що можна сказати з приводу карантину вихідного дня? Ми знаємо, що субота, неділя, нічого не має працювати. Чи може це якось позначитися, як саме?
формально вплинути на виборчий процес карантин вихідного дня не може, тому що відмінити виборчий процес можливо лише за умови введення надзвичайного стану, але наразі наша країна не перебуває у подібному стані. Відповідно, заборони на будь-яке волевиявлення її немає, але в той же час ми бачимо, що сьогодні Верховна Рада має розглядати поданий законопроект щодо відміни карантину вихідного дня. Ми розуміємо, що Верховна Рада не може його повністю відмінити, але можуть прийняти рішення, рекомендувати Кабінету міністрів все ж таки відмінити запровадження карантину вихідного дня, оскільки мають негативні економічні ефекти. В даному випадку ми бачили великий супротив малого та середнього бізнесу в різних містах по країні щодо даного запровадження карантину. Якими ж будуть бланками? Сказали, що буде процедура простішою. Чи відрізнятимуться вони від тих, що були на виборах 25 жовтня? Як саме? От є така невеличка інструкція, якщо ми можемо її проговорити для от виборців наших? Так, звісно, ще раз наголошую на тому, що бланк буде один, сам процес буде набагато простіший, тобто кожен виборець, відвідавши виборчу дільницю 22 листопада, отримає один бланк, який буде досить простий в заповненні, за стандартною формою буде два прізвища, які необхідно позначити у клітинці поруч, або галочкою, або будь-якою іншою позначкою, кого з двох кандидатів виборець підтримує на даних виборах. Жодних складних умов, двохрівневих, як ми бачили, за відкритими партійними списками, у першому турі не буде, тому якщо хтось має острах щодо складності виборчого процесу, його абсолютно не буде складного виборчого процесу, волевиявлення, тому що один бланк, стандартна процедура, одна галочка за одного з двох кандидатів, і тому варто все ж таки прийти на виборчі дільниці. Як саме вони будуть працювати? Працювати виборчі дільниці і як працюватимуть ТВК, територіальні виборчі комісії? Працюватимуть дільничні виборчі комісії згідно розкладу аналогічного до першого туру виборів. Відповідно, буде також виконано всі необхідні карантинні обмеження, забезпечення санітарних норм, які мають бути забезпечені у ході виборчого процесу. Буде окрема кабінка для голосування, як і в першому турі для людей з ознаками респіраторних хвороб. Буде вимірювання температури, масковий режим, дотримання соціальної дистанції, дезінфектор. Тобто процедура організації виборчого процесу, вона буде аналогічна до першого туру. Які документи необхідно мати виборцю з собою під час голосування? Під час голосування кожному варто пам'ятати, що з собою треба взяти паспорт громадянина України у форматі книжечки або ID-картку. Лише ці два документи дають право волевиявлення у день виборів. За закордонним паспортом неможливо проголосувати. Лише паспорт громадянина України у двох формах – у формі книжечки або ID-картка. Які порушення зі сторони кандидатів було зафіксовано під час першого туру, і чи фіксувалися такі напередодні другого туру? Так, були, звісно, зафіксовані порушення в ході першого туру виборів. Загалом всього процесу місцевих виборів 2020. Це було і агітація прихована, явна агітація в День тиші, про які ми говорили, яка заборонена. Це певні провокативні моменти. Після вже закриття дільниць ми бачили, що траплялися певні такі ексцеси на виборчих дільницях, відбувалися. Були спроби підкупу виборців зафіксовані, спроби там продати власний голос. Ще раз хочу звернути увагу, що це карається дійсними законодавчими актами, тому не варто брати в цьому участь в жодному випадку. Безперечно, було застосовані певні приховані технології чорного піару, сірих технологій піарних. У другому турі ми бачимо, що наразі скоріше застосовуються такі тіньові сірі технології антипіару, певних фейкових ньюзів, які закидуються у соціальні мережі, суворого порушення законодавчих норм, які на даний момент могло б свідчити про там можливість зриву виборів, наразі їх немає. Це більш точкові певні моменти. Ми бачимо, з'являється інформація щодо створення так званих сіток підкупу виборців. Можливо, кожен бачив у соціальних мережах.
мережах вже дану інформацію, але цим займаються правоохоронні органи, які мають контролювати цей процес, оскільки це заборонено. Тобто такого характеру порушення вони в основному присутні на даний момент. Є певні були запитання щодо діяльності територіальної виборчої комісії, оскільки у четвер і п'ятницю були відсутні і голова, і заступник, і секретар територіальної виборчої комісії, і відповідно ніхто, крім них, не міг приймати документи. Так? І виникає запитання, чи не буде певне блокування або проблемні моменти в ході роботи територіальної виборчої комісії, в ході підрахунку голосів і встановлення результатів виборів. Але наразі кризових моментів, значно кризових моментів, які суттєво можуть вплинути, не зафіксовано. З приводу результатів голосування першого туру, ми досить довго їх чекали, поки їх оприлюднять. Пройшло 2 тижні з моменту голосування. На що це можна списати? Це недосвідчені люди, які були у територіальних виборчих комісіях, або це якісь, от, знову ж таки, правопорушення зі сторони виборців вже саме. У чому була причина от такої довгої затримки? Дійсно, підрахунок голосів у першому турі тривав надзвичайно довго. Тут є і об'єктивні певні, і суб'єктивні причини цього процесу. З об'єктивної сторони, безперечно, ми мали значну кількість бюлетенів, 3 з них з складною формою голосування за відкритими партійними списками. Відповідно, сама процедура підрахунку голосів технічно була визначена на довгий час. Так? Тобто це об'єктивна умова, дійсно складний характер підрахунку голосів. Окрім цього, виділеними проблемними моментами, що затягувався процес підрахунку, було зазначено певні проблемні моменти щодо кваліфікації деяких представників дільнично-виборчих комісій, оскільки звертали увагу експерти, які слідкують за виборчим процесом, на те, що допускаються помилки при заповненні документів, неодноразово значну кількість протоколів територіальна міська виборча комісія повертала до дільничних виборчих комісій, оскільки вони були заповнені невірно. І на це звертали увагу, що дійсно процес підготовки членів дільничних виборчих комісій тривав занадто короткий час і, відповідно, не вистачило тих знань щодо виборчого кодексу нового, якого ми маємо, і, відповідно, виникали такі технічні моменти навіть щодо заповнення документації. І, безперечно, вся процедура подання протоколів, вона також розтягнулася на великий час, і ми бачили певні вже інфраструктурні моменти очікування, які також складали таку проблемну ситуацію щодо членів дільничної виборчої комісії, які подавали ці протоколи. Зараз є якийсь дедлайн, коли мають озвучити результати голосування другого туру, або це теж буде процедура от така довга? Звісно, визначено дедлайн, на це ще неодноразово наголошують у подальшому, але підрахунок після другого туру він буде значно швидший. Ми бачимо так само і за результатами вже у неділю, які відбулися вибори, вже майже повністю в всіх містах оприлюднені результати, і тому це не займе, якщо не будуть виникати певних збоїв, перебоїв в роботі територіальної виборчої комісії. Якщо в територіальній виборчій комісії не виникне конфліктних ситуацій або певних моментів, які можуть навмисно витягування там підрахунку голосів, то ми на протязі декількох днів отримаємо вже офіційний результат щодо волевиявлення у другому турі. Звісно, законодавчо визначені конкретні дати, потім є можливість вже подання судових позовів і тому подібне кожним з кандидатів, якщо вони мають певні претензії, це все відповідно може подовжити процес офіційного оголошення результатів. Але якщо ми матимемо там суттєвий розрив між кандидатами, навряд чи ці судові позови вони будуть подані. Але технічно немає підстав для затягування підрахунку голосів, оскільки абсолютно простий бюлетень, абсолютно нескладна система підрахунку, яка не займе великої кількості часу. Що на ранок, я гадаю, ми будемо знати вже попередні результати, якщо не буде виникнення певних моментів порушення законодавства. З боку саме виборців? З боку виборців, з боку різних груп політичних сил, інших організацій, не буде порушення законодавства там і з боку членів дільнично-виборчих комісій. Тобто, якщо все пройде в межах законодавчих нормативно-правових актів, то підрахунок буде досить швидкий. От такі правопорушення, якщо взяти досвід першого туру, що це може бути? Фотографування бюлетня, що саме?
Так, це може бути фотографування бюлетня, це зафіксована спроба підкупу виборців або продажу власного голосу, це може бути порушення щодо заповнення там бюлетенів або під час підрахунку голосів членами дільничних виборчих комісій, може бути явна і прихована агітація в день виборів, напередодні дня виборів, тобто кандидатам. Відповідно, ці порушення можуть бути зафіксовані, якщо хтось фіксує певні бачить порушення законодавства, варто звертатися до правоохоронних органів для недопущення фальсифікації, маніпуляції результатами виборів. Як і під час першого туру, будуть поліція, правоохоронні органи? Безперечно, в виборчий процес залучені органи представниць національної поліції, всі екстрені служби реагування, вони в місті налаштовані на проведення там безпечних виборів. Безперечно, медичний персонал, оскільки завжди під час виборчого процесу медичний персонал приймає участь у виборчому процесі, а наразі ми маємо ще ситуацію пандемії, тому загалом велика кількість як служб екстреного реагування і правоохоронних органів буде знаходитися в ході голосування, завжди моніторити цей процес. І також спостерігачі офіційні будуть сприяти проведенню більш прозорого характеру виборчого процесу, щоб не було запитань щодо дійсності волевиявлення. Але варто ще раз наголосити, що основне – це закликати мешканців міста не бути байдужими, взяти на себе відповідальність в першу чергу щодо свого вибору і піти підтримати того кандидата, якого вони вважають гідним, який може продемонструвати реальний результат роботи в нашому місті, отримати позитивну картину розвитку на наступні 5 років. Тому варто не боятися карантинних обмежень, не бути байдужим і прийти визначитися, навіть якщо ви в першому турі підтримували того кандидата, який не вийшов до другого туру, варто, можливо, більш детально оцінити кожного з двох кандидатів і все ж таки прийти на вибори, не бути байдужим. Що ж, я вам вдячна за нашу прес-конференцію. Сьогодні ми спілкувалися з кандидаткою соціологічних наук, експерткою у сфері регіонального та міського розвитку, учасницею громадської ініціативи «Прозорі вибори» Надією Міхно. Говорили про другий тур виборів, що потрібно знати напередодні голосування. Я сподіваюся, що дійсно наші виборці почули інформацію, що боятися не треба. Ваше здоров'я у ваших руках, тож дотримуйтесь усіх правил, карантинних обмежень, слідкуйте за особистою охороною здоров'я. А з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!